Понад 600 учасників АТО вже відновили своє здоров'я у Центрі медичної реабілітації та санаторного лікування «Трускавецький». Оздоровниця – ідеальне місце для лікування наших воїнів. Зараз тут перебувають десантники 79-ї бригади. Я задоволений 100%. Обслугою, ну і все, з персоналом повністю. На сьогоднішній день я пройшов кілька процедур. Вони, думаю, допомагають, тому що я чувствую різницю, особливають. Ну, головне, щоб слабиться сон, щоб повернутися назад. Військовий санаторій славиться досвідченими фахівцями. Тут ефективно лікують хвороби шлунка, печінки, нирок, відновлюють організм після лікування ракових захворювань та проведеної хіміотерапії. Окрім цілющої нафтусі, ванн та озокоритових процедур, є й альтернативні види лікування. Навесні відпочивальники поновлюють сили на бджолиних вуликах, а взимку – за допомогою лікарських п'явок. Метод лікування гіродотерапії ми застосовуємо дуже часто, тому що є поранення, є гнійні рани, які дуже важко піддаються лікуванню і які дуже довго не заживають. Тобто ця гірудин, він має раз цю протизапальну дію, обезболюючу дію і розсмоктуючу дію. Гарний терапевтичний ефект мають і ванни із вуглекислого газу. Вуглекислий газ проникає через шкіру і, власне, за рахунок цього йде покращення кровообігу, покращення мікроциркуляції, покращується, власне, той емоційний стан. У благородній справі лікарів підтримують і благодійники. За ініціативи громадської ради при Міноборони доправили у медзаклад гуманітарний вантаж. Що ми сюди привезли? Це багатофункціональні ліжка. Для поранених вони потрібні. Далі тренажери для медичної реабілітації. Далі інвалідні коляски, костилі. Дуже багато різного медичного обладнання. Медики стверджують, що кілька тижнів, проведених у Трускавці, омолоджують на 3 роки і запрошують до себе військових та їхні родини. Реабілітація для учасників АТО безкоштовна. Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Володимир Кухарський. Час ще.